Зацвіла. У Дніпрі батьки бояться водити своїх дітей у садок номер 341, що на житловмасиві Тополя. А все через цвілу підлогу в одній зі спалень молодшої групи. Батьки б'ють на сполох, кажуть, це не найкраще позначається на здоров'ї їхніх дітей. Що з цього приводу кажуть у профільному департаменті міськради – далі в сюжеті. Цвіль та сирість – такі умови у дніпровському дитсадку номер 341. Плісняву приховували під паркетом, кажуть батьки. Побачили це, коли вирішили полагодити підлогу. Почалося все з вздутого паркету. Ми намагалися його своїми силами приприжати, щоб діти, по крайней мере, коли бігають, вони не падали через цей паркет. В итоге часть паркета ми зняли, увидели, що там плесень, що там мокро. Начали це збивати, це все перфораторами. Пытались поубирать, залить новую стяжку. Вроде бы нормально, через время стяжка мокрая. Батьки переконані, причина сирості, а відтак і плісняви, через діряві комунікації. Кажуть, грибком змушені дихати дітлахи. Діти в садик у нас ходили зимой. Три дня ребенок ходит, неделю ребенок болеет. Грибок, там вот реальный грибок, потому что там постоянно влага. Сейчас уже нету отопительного сезона, конец лета. Влага там стоїть. Батьки розчаровані, що керівництво закладу не поспішає вирішувати проблему. Натомість директорка дитсадка Світлана Бакун переконує, робить усе можливе. З нашого боку ми писали клопотання до відділу два рази. Приходила комісія. Комісія сказала, що складуть акт. Акт ще не був складений. Нам ніхто не відписався. Грибка, комісія сказала, на полу немає. Проблема не буде покинута, ми будемо писати до відділу технагляду. У департаменті гумполітики Дніпровської міськради кажуть, цю проблему знають. Обіцяють закласти в бюджет додаткові кошти на ремонт групи. Технічні спеціалісти там були і заклад це знає. Було розраховано об'єми необхідних робот, було з'ясовано причини, по яким це сталося. І наразі технічна документація, вона вже є, вона розрахована, вона у нас імеється. Ми подали на додаткове фінансування. Побороти плісняву у 341-му дитсадку планують до кінця 2021 року. Загалом на ремонт дитсадків Дніпра у 2021-му витратять понад 70 мільйонів гривень. Дар'я Пшенична, Олександр Верегоров, Open News, телеканал «Відкритий».